Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. 27 травня в світі мистецтва відбулося ще одне радісне свято. Талановита українська співачка Джамала в третій раз стала матір'ю. Її серце наповнилося найніжнішими почуттями, коли на світ з'явився її третій син, якого назвали Алімом Сейдбекір, оглусили Мановим. До цього миті Джамала зберігала ім'я малюка в секреті, але тепер з радістю поділилася ним зі світом. Поділитися цією великою радістю з шанувальниками, Джамала вирішила виходячи з лікарні, опублікувати. Теплі та радісні кадри зі своєю родиною на своїх сторінках у соцмережах Джамала опублікувала рідкісні надзвичайно теплі моменти зі своєю сім'єю. На фото можна побачити, як її зустріли старші сини Емір і Селіма. Також мама свекруха та коханий Байкір на момент виписки з лікарні. Усміхнена щаслива Джамала не стримала своїх емоцій, побачивши новонародженого сина. І врешті-решт віддавши слізьми вільний хід щастя. На знімках можна побачити, як артистку зустріла кохана родина, включаючи старших синів Еміра. І селіма, маму свекруху коханого Бакіра, в цей момент у Джамали не було місця емоціями. Вона не стримала своїх сліз щастя, побачивши свого малюка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Після щасливого повернення додому Джамалу порадували величезним букетом білих квітів, який прекрасно доповнив образ артистки. Довга червона сукня, білий жакет. На кожному знімку вона виглядає не лише щасливою, а й, й дуже елегантною, віддзеркалюючи свою внутрішню гармонію та радість. Сім'я Джамали, що складається з. Чоловіка Бакіра Сулейманова та їх трьох чудових синів є утіленням тепла, любові і гармонії. Вони разом пройшли багато випробувань та радостей, створюючи міцний родинний союз, який лишається їх найбільшим скарбом. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.